Так, знімайте, я спрошу. Підтримайте, дружечки. Дякую. Прошу пустити. А хто може проти? Хто за Педоса? Нема такого. Може хтось боїться Педоса, хтось утримався. Нема? Утримався, є? Теж нема. Одноголосно. Шановна громада, далі. Засоби масової інформації. Ви подивіться, що робиться. В Вінницькій області є представники, скажімо, 112 канал, саме рейтинговий канал. Але ці представники, журналісти 112 каналу, вони працюють на владу.